Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирта, і ми починаємо. Проєкт «Розвиток цифрових компетентностей вчителів» запроваджено вже у нашому місті і взагалі в Україні в цілому. Тож про цей проєкт будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Це Наталія Пшенічникова, директорка школи номер 2, і Ніна Яновська, тренерка проєкту. Справді такий цікавий проєкт, він започаткований давно, але зараз деякі рамки, в які він зараз входить, ми маємо у нашому місті, і школи деякі вже підключилися до цього проєкту. Трошки про це розкажіть взагалі, яка мета і чому саме він у нашому місті є. Ну, давайте вже з вас, пані Наталі, почнемо, а потім перейдемо до пані Ніни. Цей проєкт дуже цікавий, але він молодий. Він розпочався в цьому році навчанням тренерів, яке відбувалось в Києві. Це було в січні місяці. І проєкт започаткував своє існування разом з благодійними такими фондами, як «Восток-СОС» і естонським фондом «Мондо». Вчителі навчилися, і це були вчителі Луганської області. Потім, у зв'язку з воєнними діями, вже неможливо було працювати там, бо деякі школи були просто розрушені, і вчителі виїхали до більш небезпечного району, до Дніпропетровської області. І тому цей проєкт вже друге життя він має у нас, в Дніпропетровській області. І зараз залучено до нього дві школи – Криворізький і наша одна Дніпропетровська школа, Дніпровська школа номер 2. Справді, це все зроблено було з метою розвитку суспільства, так? Суспільства повноцінного, можна сказати так. Пані Ніно, розкажіть, будь ласка, як ви долучилися до цього проєкту і чому запропоновано було саме в Луганській області його започаткувати? Ми з благодійним фондом «Восток-СОС» і організацією естонської «Мондо» працюємо з 2014 року. У нас були різні проєкти. Ну, цей проєкт ми заповнили, нас заповнили форму, нас пригласили як тренерів навчатися, і ми поїхали до міста Київ і навчалися, щоб навчати інших. В своєму місті я почала тільки проводити одне заняття, ми встигли провести. І так, і тепер вже в Дніпрі, так? Да, і зараз так. Активно ви працюєте. І сьогодні навіть навчалися. Ми після занять прийшли, так, як відмінниці. Це добре. Хто ж є тренерами і яку мету переслідуєте зараз ви? Ну, найважливіша для вас мета. Ну, мета глобальна, як і все в світі, да, відбувається глобалізація, і це для вчителів дуже важливо мати сучасні компетентності, в які входять цифрова компетентність, по-перше, так? І наш уряд запропонував таку програму до 2025 року, і ви знаєте, що існує і європейська рамка цифрових компетентностей. Наша держава дуже багато робить для того, щоб були обізнані не тільки громадяни, да, і професіонали, і юристи, і вчителі, і медики, і діти, і учні. Тому я вважаю, це дуже важливо і актуально для сучасного вчителя. Діти, мабуть, з 3 років вже знають, як використовувати гаджети. І ми повинні, ну, встигати заскочити теж у цей потяг, тому що ми будемо найцікавими. І ота мета, яку має цей проєкт практично, це опанування багатьма інструментами. Я думаю, що пані Ніна розповість, бо вона є наша тренерка зараз, вона нас навчає цим компетентностям. Скільки наразі є учнів, так би мовити, ну, справді, учні-вчителя, вчителі-учні, так можна сказати? У нас 13 учнів зараз в цьому закладі, 13 учнів. Да, ну, щоб вчитель повинен бути сучасною людиною,
І наш світ стрімко розвивається, і нам треба рухатися всім далі. Тому що і так, формат навчання зараз дистанційний найбільш, тому вчителю треба опанувати і додатки, інструменти, як спілкуватися, як навчати дітей, як навчатися самому, які використовувати інструменти для підготовки до уроку. Вчитель сам, ми надаємо інструменти, ми пропонуємо, а вчитель вибирає собі вже такі зручні інструменти, які йому будуть потрібні в його роботі, які він зможе використовувати і з учнями, і з вчителями. Ну, справді, от таке онлайн-навчання, яке так от виникло несподівано для усіх нас, особливо для вчителів. Ми пам'ятаємо той перехідний період, коли треба було дуже швидко опановувати усі цифрові, новітні технології, треба було з'ясувати, як вони працюють, і одразу на дітях перевірити. І все це зробили успішно наші вчителі. То тепер додалися, мабуть, деякі платформи і розширились, і зараз вже більше можливостей є на сьогодні. І вчителі можуть так само активно долучатися вже до різних і так само впроваджувати їх у своїй практиці. Так, це головне – це бажання. Угу. Людей, да, це опановувати, бо це море. І дуже добре, що є такі фонди, є такі організації, які концентрують ці знання, тому що в них можна просто загубитися. А ще треба пам'ятати про кібербезпеку, про збереження своїх персональних даних. Це надважливо для кожного. Угу. А з приводу ось тих матеріалів, які ви даєте, чи це вже розроблено світовими тренерами, які надають інформацію, чи, можливо, ви щось своє пропонуєте ще також? Ця програма розроблена разом зі спеціалістами освіти і українськими, і естонськими. І вони основуються зараз на реаліях сучасного часу. І тому ці інструменти ми беремо і готові, які вже є, вони тільки, їх дуже багато. В просторі, інформаційному просторі можна загубитися. Тому така програма розроблена і вже взята оттуда те, що корисно буде вчителям для роботи. І ми це опановуємо. Угу. А 13 учнів, от ви так сказали, угу, пані Ніно, так? Мається на увазі, що 13 шкіл ще можуть брати участь? Ні, чи тільки 13 на базі однієї? На базі однієї школи. У нас там хтось впроваджує цей проєкт, хтось ні. Тому організація сама вибирає, який заклад долучиться до цього проєкту. Угу. Ну, ви передові, я так розумію. Так, ми заповнили форму, було ще школи, так, але організатори відбирають за можливостями, за умовами, за бажанням. І от нашій школі пощастило. І зараз канікули, так, але у вчителів немає канікули. Ми отак активно, інтерактивно, творчо проводимо. Навчаємось нову. З приводу оцінювання, як взагалі буде відбуватися в майбутньому ось цей момент, бо взагалі це такий серйозний етап, який теж потрібно пройти. Оцінювання з цього проєкту? Так. Може, я розповім. Думаю, да, будь ласка, тренерка. Ну, взагалі програма. Ця програма складається з 6 модулів. Там є і кібер, і безпека цифрова, і запобігання шахрайству, і робота з додатками, інструментами, і з інтерактивною дошкою. Ну, багато інструментів. І після кожного модуля вчителі проходять тестування. І буде кінцеве тестування, і на основі цього тестування вчителі отримують сертифікати. Угу. Сертифікат з проходження, да, з проходження цих курсів. Саме цих курсів, угу. Так? Чи будуть вони розширювати ваші здібності не лише в учбових програмах? Можна працювати, можливо, в інших сферах? Можна, чи їх примінюють ще десь? Так, однозначно. Ну, я хочу сказати, що оцінювання у нас теж відбувається так креативно за QR-кодами. Ми проходимо тести, і ми тепер знаємо цей інструмент, як можна на учнях його використовувати, тестування, щоб було в різних формах, там, Kahoot або QR-коди, таке інше.
От, а кожен громадянин повинен володіти базовими знаннями, тому що глобальна диджиталізація, ви знаєте, що Україна одна з країн світу, яка отримала можливість, ну, громадяни, якої отримали можливість, і признаний електронний паспорт прирівняно до паперового паспорту, так? І оцей інструмент Дія, для нього теж треба мати якісь елементарні навички, так, щоб з ним корисно обходитись, да, і використовувати це дуже зручно. Тому є елементи в навчанні, не просто педагогічні, да, але й такого поширеного формату, широкого, що можна, спектру, да, спектру, можна так, використовувати ці знання. А як ви вважаєте, пані Ніно, чи зараз у Дніпрі багато таких передових шкіл, які могли би ще долучитися, окрім другої школи, тому ми розуміємо, знаємо, що школа така передова, багато чого нового ви втілюєте у життя. Ось, і чи можна запропонувати і іншим школам? Такий був відбір, так? Але може він ще буде продовжуватись? Я так вважаю, що кожна школа повинна пройти таке навчання, щоб орієнтуватися не тільки в цифровому світі, але й інформаційному. Угу. Тому що ми не завжди можемо фільтрувати те, що ми дивимось, читаємо. Тому треба якось це. А підтримка учнів, справді, це теж дуже важливий такий елемент. І коли ми підтримуємо учнів, розуміємо, про що йдеться, і маємо з ними спільну мову, знаємо, як вони працюють, що вони відчувають і чим дихають зараз, то ми, мабуть, зможемо бути цікавішими для них. Це так. Повинна бути на одній хвилі, ми повинні бути. І коли ми от займалися, ми теж там розповідали про це на своїх сторінках, в соцмережах. От. І учні вже під час навіть занять вже шлють нам якісь відеоролики, які вони створювали, ну і питають, як краще оформити їх. Тобто тут ви теж можете за допомогою таких курсів і допомогти. Так, пані Ніно, які ще практичні навички отримують вчителі, вони ж і учні цього проєкту? Ну, по-перше, це розвиток якраз цифрових компетентностей, це спілкування, це комунікативні ще такі компетентності, це навчання учнів таких компетентностей. Тому... Угу. А ви переїхали вже зараз до Дніпра і з собою привезли ще, можливо, вчителів чи учнів. Як взагалі цей етап пройшов? Ні, ну ми... Кожен виїжджали, хто як зміг, і в час, коли хто зміг, тому, тому намагалися, мабуть, всі вчителі з нашого закладу, майже всі виїхали з міста. Зараз ви тут знаходитесь, можна сказати, що в безпеці, так? І як школа вас прийняла? Чи можете ви вільно тут працювати? Чи є перспективи, можливо, цього року вже влаштуватися на постійну роботу? От як з цим питанням? Ну, наразі постійної роботи я хочу додому і хочу працювати в своєму закладі. Тому я сподіваюся дуже, і ми всі сподіваємося, що ми повернемось додому і будемо працювати в українській нашій школі. А мене дуже тепло прийняли. Ну, мені ще в телефонній розмові першій, так як у нас, якби ми спілкувалися дуже давно з пані Наталією, тому і вчителі мене теж дуже тепло прийняли. І у нас немає ніяких бар'єрів, я так вважаю, в спілкуванні, тому... Я знаю так, що пані Наталія, і приїхали і учні також, так? Так. І вже зараз вони можуть скласти іспити, так? Тобто ви їм допомагаєте, і вже, можливо, в майбутньому вони будуть розуміти, що є можливість і тут залишитися. Тобто, окрім теплого прийому, ще і конкретні дії від вас. Ось, і це справді добре, коли ви розумієте, от як так, як пані Ніно, що було куди їхати, а це дуже важливо. Дуже важлива підтримка і таке єднання в час виклику для нашої всієї країни. Я хочу сказати, що у нас вже більше 30 учнів-переселенців,
і ми їх зустрічаємо, ми намагаємось одразу надати інформацію, де волонтерські центри. У нас, до речі, волонтерами працюють і вчителі, і керівники гуртків. І тому ми опікуємося і так радіємо, знаєте, що люди трошки душею, трошки це хвилювання в них знижується, але все ж таки хочеться додому, і ми сподіваємось, що ми замінимо поки цей дім. Всі учні, які от виїхали і навчаються в інших школах, вони теж бажають повернутися. Коли ми спілкуємося, всі батьки дзвонять і кажуть, що ми хочемо все одно повернутися додому. Звичайно, і навчатися. Немає нічого ріднішого, ніж дім. Дуже дякуємо всім, що прийняли і учнів, і нас прийняли, і допомагають всі. Дуже вдячна, Так, звичайно, вдома найкраще. І тут беззаперечно, справді. Але я так дуже сподіваюся, що хоч трошечки, але буде легше людям, які приїхали і які хоча б тимчасово можуть відчути теплоту, які зможуть відчути, що їх тут приймають, що хочуть, щоб все було в них добре. І справді, ми всі в такому горі зараз знаходимося, але без підтримки нічого б не вийшло. Наостанок хочеться почути від вас такі ті побажання для вчителів, які проходять тренінги, щоб вони успішно їх склали, щоб отримали вже той сертифікат і мали можливості для подальшого розвитку. А справді це дуже розвиває вчителів, так і також буде розвивати дітей, врешті-решт. Ну і справді побажання для українців, які, можливо, хтось залишився там із ваших рідних. У нас така професія, що ми навчаємось завжди. І куди б ми не поїхали, що б ми не робили, ми все одно навчаємось. Без цього така наша сучасність і така професія. Я хочу побажати, щоб перемога швидше настала, щоб ми повернулися додому, щоб наші рідні, які залишились в зоні бойових дій, у нас зараз там йдуть бойові дії, щоб вони були живі, здорові. Це саме основне. І щоб ми повернулися, діти всі теж повернулися до нас з закладу. І всім бажаю тільки мира. Так, це зараз найважливіше побажання для нас усіх. Пані Наталі, від вас декілька слів, будь ласка. Я теж приєднуюсь. Мира, злагоди, світлих людей поряд. Літа яскравого, з такими почуттями яскравими, підтримки нашим ЗСУ. Вдачі, щоб не було смертей як менше, і ми сильні, ми разом, ми Україна, ми переможемо. Так, я вам дуже дякую. Справді, ось такі слова підтримки, коли бачиш людей, які знають, куди треба йти і як саме треба триматися, то це завжди дає якоїсь внутрішньої енергії і такого внутрішнього почуття, що таке все буде добре, незважаючи ні на що. Я вам дуже дякую. Справді, хочеться всім нам побажати миру іще раз. І, звичайно, зустрінемось за декілька хвилин.